потрапили під обстріл під час евакуації. На Донеччині люди рятуються від війни. Вони щодня потерпають від ворожих атак. Снаряди влучають просто в житлові будинки. А для росіян цивільні – це лише одна з цілей нападу. Під час евакуації на Авдіївському напрямку екіпаж «Білий Янгол» потрапив під ворожий обстріл. Сталося це в момент порятунку двох жінок – 94 та 77 років. В 100 метрах від броньованої автівки прилетів снаряд, повідомили в поліції. Правоохоронці зазначили, на щастя, ніхто не постраждав. Все, Шарик, машина. Добрый день. Доброго дня. Добрый день. Чего сидели? Приезжали ж раньше. Заберемо всіх, заберемо. Вас? Ну, сначала вас бабушка, тоді вже завтра як там. Ви теж є? Ви свою бабушку номер дасте? Дасте. Так, давайте, які речі? Ось одна сумка, бабуся, ось одна. У мене бабуся, проблема в неї. Вона не бачить, не чує нічого, да. Зайчик, ти мій дорогой. Поїхали, поїхали, ребята, приїхали. Так а ви чого? Давайте і вас. Ми не можемо зараз, ми не зібрані. А які ребята приїхали? Ми з Авдіївки. Поліція з Авдіївки. І ви їдете, так? Да? Ви їдете? Так, да, так. Да. Паспорт достаньте свій. Прокляті кацапи, до яких пор вони будуть нас мучити, а? Тварюки прокляті. Ось такі кацапи, так. Да. Ось, доченька моя. Давайте, бабулю. Я буду молити. Давай, быстрее, машину. Давайте, давайте. Дайте, вон, поруч упав. Улам. Давайте, давайте. Отак. Проходьте туди. З Богом. Давай, смотри за ней, присматривай, понял?